Працівник сміттєсортувального цеху Олег Кустовий переглядає коробки з макулатурою та завантажує їх до пресу. Розповідає, разом із колегою кілька днів тому в одній із таких коробок і знайшли двоє кошенят. Там була велика гора помалу. І там просто ми прийшли, чую десь нявки. Я зайшов з тої сторони, залізу так по поясу доставив. Він вже з переляку десь заліз туди далеко, то я її звідти достав. Хтось привіз, навіть машиною скинули, і вони вилізли з коробки. Додає, аби тварини потрапили під прес, вижити їм не вдалося б. Ну, вон дивіться, скільки дали, 500 кілограм. То щоб з нього лишилося? Блінчик, навіть того не лишилося. Кошенят підкинули до коробки з макулатурою, аби більше заробити, припускає директор підприємства Володимир Воловадюк. Додає, інколи для того, щоб збільшити вагу сировини, люди часто кладуть до коробки каміння, цеглу або залізо. Тварин, каже, підкинули вперше. Разом з макулатурою сюди приїжджає багато різного. Іноді люди і хочуть там дорожче, щоб більше важила їхня макулатура, вони туди підсовують там цеглу, там і сміття, відходи різні. Але от цей випадок вразив, напевно, всіх, вражає. Безжалісність, безсердечність людей. Воловадюк каже, знайти, хто саме підкинув тварин на підприємство, неможливо. Адже щодня на сортувальню привозять сотні кілограмів макулатури. Дуже важко відновити ту послідовність, тому що в день сюди приїжджає багато макулатури. І виходить, що згадати, хто саме це був, нам практично неможливо. Кілька днів тварини провели на сортувальні. Згодом прихистити їх вирішили працівники цеху, які врятували кошенят від загибелі. Один з них – Олександр Попов. Чоловік каже, давно мріяв завести домашню тварину. Тож, коли випала нагода, навіть не вагався. Я зразу сказав додому, хотів каток. І в інтернеті дивився. Звикли, граємося. Жінка, я граюся. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.